Потрапити в Україну, попри все, на Закарпатті прикордонники продовжують фіксувати спроби надання хабарів за можливість потрапити в нашу країну, не встановлюючи додаток вдома та без надання ПЛР-тесту. Минулого тижня, зокрема, охоронці кордонів зафіксували два випадки підроблених тестів на КПП «Лужанка» та «Косино». Дуже часто виникають випадки, коли як іноземці, так і українці не бажають виконувати вимог Кабінету міністрів України і намагаються пропонувати хабарі прикордонникам. Оскільки прикордонники на такі пропозиції не відгукуються, маємо ситуації, коли два випадки. Один випадок – це громадянин України, один – громадянин Угорщини, коли під час перевірки документів вони надали прикордонникам підроблені ПЛР-тести. У прикордонній службі нагадують про правила перетину кордону у час поширення коронавірусної хвороби. Зокрема, потрібно показати страховий поліс про покривання витрат у разі захворювання, а також ПЛР-тест. У разі, якщо того чи іншого документа немає, такі іноземці на в'їзд в Україну не пропускаються. Що стосується громадян України, вони в'їжджають на територію України також при наявності ПЛР-тесту. Або ж, якщо ПЛР-тесту немає, вони мають встановити на свій телефон додаток вдома. Якщо такої можливості немає, то українці підлягають обов'язковій самоізоляції. За минулий тиждень військовослужбовцям Мукачівського прикордонного загону 7 разів пропонували хабарі через небажання виконувати вимоги постанови щодо запобігання поширенню COVID-19. Загальна сума хабарів склала 11 тисяч форентів – 700 гривень, 500 чеських крон та 20 євро. За фактами підробки документів та запропонування хабарів поліції відкрили кримінальні провадження. У таких випадках працівники поліції у складі слідчо-оперативної групи виїжджають на виклики, фіксують, документують такі факти і в подальшому проводять ретельну перевірку, тобто надають правову оцінку події і приймають рішення відповідно до чинного законодавства. Прикордонники закликають громадян дотримуватися встановлених правил та чинного законодавства при перетині державних рубежів.